Всім привіт! Це вже 13-й випуск «Говорилки Катопс». Цього разу ми зачепили тему Pet Project і ділилися своїми проєктами. Також поговорили про маркетинг open-source технологій, холівар навколо зміни ліцензії HashiCorp і що є спільного між Machine Learning і вином. Я буду дуже радий, якщо ви підтримуєте цей канал лайками на тій платформі, де ви його слухаєте. А якщо це YouTube, то ще й підпишетесь на канал, а то щось майже половина слухачів не підписані. Якщо ж ви хочете підтримати Катопс фінансово, ви завжди можете це зробити, задонативши будь-яку суму на ЗСУ. Я завжди рекомендую фонд «Повернись живим», бо він, мабуть, найбільший і з найкращою репутацією, і фонд «UA Responders», бо в ньому волонтерить моя дружина. Але насправді не так важливим є фонд, як те, що кошти підуть на нашу спільну мету. Посилання на фонди, а також посилання на ресурси, що ми згадуємо в епізоді, я залишу в описі. Приємного прослуховування. Я, чесно кажучи, не знаю, в мене немає якихось таких, типу, ну я не знаю, Катопс можна вважати Pet Project чи ні? А, це здається більше як side activity, або, ну, не Pet Project, а саме волонтерська діяльність, чи що? Ну, я в тому та й штука, що я не знаю, що так, типу, тебе ж коли є Pet Project, ти ж все одно витрачаєш на нього якийсь там свій час, да? Бо якщо так, то в мене ніяких немає. Ні, ну, якось, наприклад, от говорилки, і те, що ти їх монтуєш, це більше схоже, наприклад, на Pet Project. Але якщо ми говоримо саме про, щоб писати код, то тут, мабуть, більше, ну, до написання коду, а не ось до якоїсь волонтерської діяльності, чи якихось ком'юніті, чи ще щось. Бо, типу, мабуть, розуміється, що він твій, а твій Pet Project, який ти там тихенечко там пилиш, а так ти, типу, створив чатик і там хтось ковбаситься. Ну, типу, так він потребує якоїсь уваги, але мабуть, все ж таки не так схоже. Треба в Вікіпедії почитати, що воно значить Pet Project. Слухай, ну, пости на каналі, вони теж не самі по собі з'являються, тому я б не сказав, що це так чисто ти створив і воно ковбаситься. А, але ні, да. якщо ти кажеш, наприклад, про саме те, що ти пости робиш, але не знаю, ну, мені здається, Pet Project — це саме в розумінні, коли ти робиш якусь логіку. Тобто, наприклад, ти б зробив би якийсь агрегатор новин там з AI-кою, і воно б тобі робило б цей список і автоматично просилало в каналчик. Ну, це, мабуть, в моєму розумінні є Pet Project. А якщо ти робиш це руками, ну, не знаю. Можливо, я просто все намагаюся притягнути до коду, і саме через це ця думка. Просто в мене тоді є теж така ідея. От, наприклад, у мене є ото один нещасний Terraform-модуль, да, на GitHub, який я написав ще, блін, багато років тому. І я написав його, причому в мене була дуже смішна мотивація. HashiCorp тоді тільки зарелізили свій, типу, цей хаб для модулів, як він, Registry. І я такий, о, типу, прикольно, треба спробувати щось туди, коротше, запушити, подивитися, як воно працює. І я тоді якраз, ну, в мене була задача на роботі ці наконфігурити пірінги між там купою VPC, бо ми тоді нас скупили, і ми коннектилися з контори, яка нас купила. І я такий, о, напишу модуль, який буде пірінги робити. І цей модуль досі живе, але я не можу сказати, що я туди дуже сильно якось щось контриб'ючу і щось з ним роблю. Тобто він там, ну, типа, так, знаєш, окуклився, і, ну, ясно, що там якісь були великі зміни, там, коли Terraform переїжджав на HCL2, чи там, ну, от такі штуки якісь. Але в цілому, ну, воно собі живе і, як то кажуть, їсти не просить. От, тому ж мені цікаво, що, типа, можна вважати проєктом, а що не можна. Бо тут, знаєш, виходить така штука, що з одного боку, окей, є оцей код, але фактично я нічого про нього, ну, я з ним нічого не роблю. Да, там можна щось покращити, да, там можна, там треба тести пофіксити, там треба ще там щось було пофіксити. Але, типу, ну, та й таке, знаєш, як то кажуть, your PR's are welcome. А з іншого боку, є там канал, куди, ну, над яким ти, ну, працюєш, мабуть, сильне слово, але, типу, на який ти витрачаєш час. Але, типа, чи це Pet Project, чи ні, хизуй. Ну, в мене така сама історія більше. Ну, я якось розділяю їх. Типу, для мене це більше open source, як робота. А Pet Project — це такий, як, більш як project, з точки зору, що
він має якийсь life cycle project, типу там дизайн, збір реквайрементів, оце все. А коли ти, особливо якщо ти заскочуєш в open source, тобто ти там не мейнтейниш увесь час якийсь тул або сервіс, то це типу таке, знаєш, немає усі фази розробки. І я, як ти казав, от в мене теж така ж сама ситуація. Я майже весь час, коли йду до open source, то є потреба в поточній роботі. І там всі ці контрибушени в провайдери, які я робив, то саме мені треба було щось на роботі зробити, і ми могли би це там костилями якимись перекрити, але хотілося б вирішити проблему на відповідному рівні абстракції. А про pet project, мабуть, от зі свого боку я більш вважаю, що там якийсь блог, мабуть, це як pet project може бути. Бо там ти там і веб-сайт до нього робиш, і контент пишеш, і там малюєш якісь діаграмки, і може просуваєш його десь там по якимось соцмережам. Ось якось так. Але я на блог забив остаточно. Тут, до речі, ще одна така цікава тема, що ну, ти згадав контриб'юції, і у нас же ж там якраз було дві теми: одна про контриб'юції open source, інша про pet projects. І мені здається, що їх якраз потрібно розділяти, бо, ну, як на мене, контриб'юція open source може бути, от як ти описав, да, що ви могли би щось там закастилить, але було елегантніше пофіксити це в апстрімі. Відповідно, це як частина, ну, не обов'язково частина роботи, може, знаєш, типу, там, це може бути теж як хобі, як свій вільний час, там щось десь покращити, піти там або документацію якусь написати, або щось таке. Але мені здається, що якраз різниця в тому, що pet project – це щось твоє. От саме, що ти взяв, прям розпочав і робиш. От. Ну, так, але от де оця от межа між чи має бути це код, чи ні, я хизи. Але мені ще так здається, що одна така думка з'явилась, що є різниця оця от між саме проєктом і хобі, бо з одного боку можна сказати, тю, так це просто, коротше, мільняли, знаєш, як мільняли винайшли хобі. Але хобі це все-таки щось таке, чим ти займаєшся, а pet project це як, ну, це як проєкт, да? Тобто, і в проєкту в нього є початок і кінець, відповідно, ти чогось почав, ну, і в якийсь момент ти закінчуєш цей проєкт. Да, ти там потім можеш його підтримувати, да, там щось можеш підкручувати, але, ну, от, який він є, такий він є. Тобто, ну, наприклад, знаєш, от мені щось таке, от, приклад хочеться дати, що там, якщо ти займаєшся фотографією, знаєш, то це як твоє хобі, але всередині оцих от занять фотографією ти можеш там видати якусь, я не знаю, там, збірку своїх робіт, да, там, чи якусь виставку зробити. І тоді виходить, що якби твоє хобі фотографія, а там виставка це твій проєкт. Ну, якось так. Але повертаючись до теми, чи є у вас якісь підпроєкти? Взагалі-то от в мене був саме блог, я його розглядав як підпроєкт, і він досить багато часу займав, щоб там це описати нормально та якісь діаграмки посувати. Але, ну, як війна почалася, то вже не до нього було. Але в мене ось саме там був план, там окремий ліст в Reminders, що там треба було зробити, там якийсь schedule цих всяких топіків, які б мені було цікаво розкрити. І, ну, я також поглядував, як інші там роблять свої технічні блоги. Тобто, ну, якось тримав руку на пульсі цього всього. І не сказати, що це то займало там, ну, дуже-дуже багато часу, але все одно треба було якийсь квант часу виділяти кожного тижня на це і тримати, ну, в відповідному стані, так, щоб воно було комусь цікаво. Так, здається, що
твій pet project і є твій pet project, що цікаво повинно бути тобі, а не всім. Ну, це якщо там переносити на блог, наприклад, чи ще щось таке. Багато хто пише блоги для чисто для себе, бо це як, ну, ти розумієш, так? Ну так, але коли ти маєш якусь публіку, то воно трошки більш мотивує тебе. Ось як ми тут зараз зібралися, то нас не один, а більше, і воно якось цікавіше все це робити. Ну і ти якось рівень якості тримаєш відповідно. Бо коли ти для себе, там для фану пишеш, то один код, а коли там вже ти пишеш для, я не знаю, там тисяч інших людей, то вже інший. Знаєш, насправді, не в, ну, в плані так, код інший, але чомусь вона, знаєш, не, коротше, я не знаю, вона так прозвучала, ніби так, типу, коли ти для себе пишеш, то можна щось нагавнякати. Але можливо, навпаки, знаєш, типу, коли ти пишеш для купи людей, ти, і там в тебе, не знаю, якісь висять іш'ю, типу, там, давай, пофікси це, пофікси то, ти такий, блін, зараз я щось там раз зроблю. А коли ти пишеш на себе, ти можеш прям задручитись там, я не знаю, обмазуватися всіми паттернами, які ти знаєш, там, і дописати і тести, і end-to-end, і все, що хоч. Ну, тобто, зробити те, на що в реальному житті в тебе просто не стане часу, знаєш. Так, може і така крайність бути. Але з свого досвіду теж в мене, я колись таким заморочувався, але потім прийшов до висновку, що то не варте. Тобто, ну, так, ти якийсь фан відчуваєш, але в тебе завжди буде незадоволення. Тобто ти ніколи не дійдеш до того бездоганного варіанту, який тобі б хотілося. Ну, і це може моя тема саме, але, ну, от ось я там усі тести через Red, Green Refactor написав, там, як по книжці, там, 100% coverage зробив, але все одно, ось там хочеться ще щось, кажеться, здається, що там це може бути більш там стислим, більш якимось зрозумілим, і ти весь час у такому постійному процесі вдосконалення можеш застрягнути і не бути задоволеним. Насправді, мабуть, щоб відповісти, чи є в тебе pet project, чи ні, треба подивитись список твоїх приватних публічних репозиторіїв на GitHub. Я от дивлюсь, і, ну, в мене є такі проекти, які чи зависли десь, чи я їх нікому не показував. Я відкидую, типу, знаєш, репозиторії, де я грався з чимось, ну, типу, там, з Terraform'ом чи ще з чимось, або контриб'ютив кудись, або там створив якийсь рапорт для роботи і потім його заїзав. Ну, типу, класіка, да? Потім я пішов і видалив його. І що? От, я дивлюсь, в мене є плагін для Хрому. Я там виводив собі рейти валют для долару, євро і все таке. Воно мені там казало поточний. Бо я це розпочинав, коли такого ще не було для саме гривні там і всього такого. А ще з цікавого в мене є парсилка LinkedIn, яка парсить мою сторінку і формує HTML-сторінку для того, щоб причесати його під якийсь темплейт. Ти, Андрій, здається, також щось подібне робив. Ну, от і все. А, ну і ще в мене є репозиторій, в якому я тримаю скрипти та Terraform-код. Верніше, хочу тримати Terraform-код, щоб розгортати Minecraft-сервак в Oracle. От і, типу, все, що я можу назвати своїми pet-проджектами. Ну, тобто, якісь маленькі штуки, якими я займався, і вони мені переносили радість. Ну, і також колупався ще там з Home Assistant або подібним IoT-приладдям, щоб там світло робити, голосом вмикати вдома і все таке. А чи є такий в когось, ну, знаєш,
Дуже часто, коли люди кажуть, там, от, там, pet project, то це якась там, він, не, не знаю, не те, що справа життя, знаєш, от, яка там така штука, що прям ти такий, о, от, я зробив, от, типу, дивіться. От з того, що ти перечислив, чи є щось, ну, чи викликає в тебе щось із того такі емоції, чи це просто, ну, там я тут погрався, там погрався, тут там зробив? Ні, такого немає, бо я насправді дуже швидко перемикаюсь між контекстами. Не те, що перемикаюсь, а втрачаю цікавість в якомусь напрямку. І дуже багато чого було розпочато і недороблено через різні причини. А ну, пишатись ти чимось можеш тільки, коли воно, типу, сапортиться тобою і живе. А я навіть зі своїм хобі не можу визначитись, бо, типу, якийсь період часу то там сноуборди, потім велосипеди, потім набридло ще щось, і воно так. Знаєш, я завжди людям, які там, ой, мені подобаються там, ну, навіть клавіатури механічні, так? Ну, я собі купив клавіатуру, ну, окей, вона в мене є. А хтось там їх колекціонує, там змазує ці свічі. Ну, блін, я таким не буду займатись, бо воно нудно. І що там ще може зробити? Там метеликів збирає, чи там марки якісь. І це, ну, хобі, так? А там, наприклад, Pet Project, я не знаю, це можливо було б, я не знаю, написати якийсь плагін, який ти використовуєш для себе, заопенсорсити його і підтримувати. Це, мабуть, Pet Project. Якщо ти піднімеш навіть там сервак, якийсь сервіс для нього, то це також буде якийсь pet project, там бота якогось написати, яким ти постійно користуєшся. Це також, мабуть, буде pet project. А якщо ти його написав і забув, мабуть, ну так, то був pet project і все, от він був, а чи використовуєш того, ну хз. А ось мене колеги питають часто, типу, там, от як там вивчити щось і розібратися, і я завжди кажу, що найкращий спосіб, ну, це саме для мене було відкриття колись там давно, і я раджу всім іншим, що треба саме вивчати ось ці там паттерни, підходи якісь в open source, бо типу там дуже розумні люди зазвичай це роблять, і які там і якби commercial код пілять нормально, і open source теж. І ось коли я почав саме, ну, я тільки зайшов в DevOps, я там ще був дуже-дуже зелений і нічого не розумів, і Гошку не розумів, але ось цей самий досвід, коли я прийшов в Terraform AWS Provider, і там теж, тому що компанії це було потрібно, я почав дивитися, як там можна зробити, ну, покрити майже цілий сервіс. І було дуже класно, бо там якби вже команда професіоналів, які цим займалися day-to-day, і вони могли і порадити щось там, і скоротити час на вивчання чогось, бо це дуже-дуже великий проєкт, там багато чому можна навчитися. І ось тоді я, ну, і пишався дуже, типу, ну, ось я таке щось роблю, що дуже-дуже потрібно буде іншим, і саме вивчаю щось нове для себе, углибшую свої знання в цьому. І ось коли хтось питає, типу, от, чи книжку почитати, чи відео там подивитись, то я завжди раджу йди там і подивись, як якийсь проєкт, open source проєкт, як там все зроблено. Типу, не тільки код сам, який вирішує якусь проблему, але й ось той весь harnesses, котрий навколо нього існує. Тобто там і CI/CD пайплайни, і contribution guideline, там і документація, і bootstrap скрипти, і там тести якісь, ось то все, що робить роботу з цим проєктом більш привабливою і приємнішою для людей. Ти, до речі, згадав про це, типа, коли вчишся подивитися, як роблять інші, я згадав, що коли вчився писати на Go, то я дивився на репозиторії хешекорпа і брав звідти якісь, ну, якісь підходи. Ліцензію, наприклад.
Ну, да, ліцензія норм. У нас навіть на роботі було обговорення тої ліцензії. Мені здається, у всіх зараз обговорення цієї ліцензії. Це, як знаєш, велика подія серед всіх IT-компаній, які юзають Terraform. Та це кожного разу сколихає всю індустрію, бо, типу, зрадили. І всіх пригорає. Але, на мою думку, правильно вони зробили, бо, ну, чим вони гірші, ну, вони це все придумали, вони це все розробляли, так, багато людей контрибутили туди теж. Ну, але чому конкуренти їх повинні заробляти гроші, а вони ні? Ну, типу, що воно ніколи не повинно мінятися, ну, камон, так все в цьому світі міняється. Чи там Stallman, чи хто там ці open source ліцензії вперше написав, чи він казав, що там усе довічно свободне та вільне? Я питаю, бо я не дуже гарно з цими ліцензіями розуміюся. Може, хтось краще там знає, чим то GPL там від MIT, від інших відрізняється. Ну, конкретно з GPL там штука в ембедінгу коду. Тобто, наскільки, знову ж таки, я типу не дуже шарю, бо я не цей, не legal advisor. Але наскільки я пам'ятаю, там штука така, що от, наприклад, ну от як в Гошці, да, ти ж можеш взяти будь-який пекедж, імпортнути собі і використовувати публічні методи там того пекеджа. І якщо ти імпортуєш якийсь пекедж, який під GPL ліцензію, ти маєш зопенсорсити свою лабуду так само. Тобто, якщо ти імпортуєш якусь лібу під GPL ліцензію, ти не маєш права робити іншу ліцензію для того, що ти, ну, що ти робиш. А Apache і MIT, ні, от MIT я не певен, Apache і BSD ліцензія, здається, дозволяє таке. Тобто, ну, вони кажуть, що да, окей, коротше, використовуй цей код, нам вообще любе голубе. Ну, а оця от бізнес-ліцензія, вона, наскільки я зрозумів, вони ж там потім ці от кларифікейшени написали, і наскільки я зрозумів з цієї бізнес-ліцензії, що це таке, типа, що окей, якщо ви там десь щось заембедили, якісь взяли пекеджі, хорошо, типа, без проблем, якщо ви не конкуруєте з нами. Типа, якщо ви з нами не конкуруєте, та, пожалуйста, юзайте, можете там якийсь, я не знаю, Vault Client перевикористати, юзайте в компанії, це все окей. І ще вони там зробили теж такий, ну, як на мою думку, важливе уточнення, що якщо в тебе компанія складається з декількох, як, типу, з декількох компаній, ну, от, наприклад, як у нас, да, в нас є декілька субкомпаній, і виходить так, що якби з точки зору legal одна контора надає послуги іншій, да? Хоча це все, ну, фактично одна контора. От. І вони якраз написали в своєму FAQ, що типу, це окей. Що якщо типу, одна контора надає послуги іншій, ну, типу, що якщо у вас така структура компанії, це окей, нам все одно. З іншого боку, ну, хизи, типа, одна справа, що вони написали в FAQ, інша справа, буква закону, і якщо буде якийсь прецедент, то як суд, ну, як суд до цього поставиться. Але, ну, типа, ми хизи, бо прецедентів ще не було. От це сама велика, ну, проблема, то що там, по суті, в цій ліцензії, якщо немає чітких критеріїв, і HashiCorp буде вирішувати, чи є ви конкурентами, чи не є ви конкурентами. І навіть якщо, ну, як, не дивитись на те, що вони посеред переправи змінили коней, так, ліцензію, бо, наприклад, ну, я б, мабуть, не контриб'ютив би в, ну, я не контриб'ютив, але якщо б я захотів законтриб'ютити в якийсь би тул, то я б, мабуть, би менше б надав би перевагу менш HashiCorpу з їх бізнес-ліцензією і більше б дивився на OpenTF з їх відкритою ліцензією. І тут от питання, що багато людей вклало ну, ефорту в contribution, бо вони білдили на цьому також і свої продукти. А тут виявляється, що все змінилось. І тобто це окей, якщо ти вирішив заробляти на своєму продукту, але
Ну, є ж приклад, наприклад, з GitLab, коли вони частину фіч не надають без ліцензії чи ще щось таке. Це так, трохи біснить, але ти розумієш, що так, в них така модель. Є ком'юніті-версія, є, типу, бізнес-версія з розширеним функціоналом. А тут виходить, ну, типу, вони починають все забороняти. Вони заборонили змінили terms and conditions for registry, і я не знаю, що далі буде з провайдерами. Тобто вони також можуть змінити ліцензію для провайдерів. Так, це не шоу-стопер для компаній, які розробили своє власне Terraform CI/CD, але також питання, бо тобі доведеться, там, якщо в тебе багато інших компаній, ну, ти, типу, розробив, там, знаєш, ж багато компаній роблять, типу, ми компанія, яка надає сервіс-послуги іншій компанії, але це великий підрозділ, ну, одного концерну, да? От, ну, так-так, от нас так само. Так, от як в цьому випадку, так, ну, то, ти отримаєш лист, що так, типу, можна, а потім вони скажуть, а ні, нізя, ну, не знаю. Це все виглядає дуже дивно і насправді дуже цікаво, бо це знаєш, як дивитись за великими іграми там Apple versus, ну, оцей прикол з комісіями в App Store від Apple, коли в інших гравців, наприклад, в Google або в PlayStation маркеті таке саме, 30%. І нічого, всі живуть, але чогось напали на Apple, бо Apple, ну, став дуже великим гравцем, типу, non-concurrent і щось таке. Тобто це все гра корпорації, і подивимось, як вона вийде. Насправді, гра престолів. Так. Насправді, я навіть думаю, може бути цікаво, що, типу, знаєш, з Еластиком прокатило, ну, типу, і з Докером також прокатило. Тихо, ну, хизив, бо де зараз Еластик? Ну, воно так, але, ну, а де Docker? Docker, ну, компанії продовжують платити за Docker Hub, бо там, типу, потрібно юзати Docker Desktop. Мало хто змігрував там на Rancher Desktop чи щось таке. Але от цікаво, як буде з Terraform, бо, ну, не знаю. Слухай, ну, а постав себе на їх місце, тобто, ну, ти такий... Ну, вони ж, ну, гарні чуваки ці. Ні, слухай, я розумію, дуже чому. Розумні. Я розумію, чому вони так зробили. Ну, я розумію, бо їм потрібні гроші. Ну, кожна компанія намагається якось себе монетизувати. Подивись на Twitter. Вони також там звільнили багато людей, там щось намагаються, щось придумують. Але, ну, не знаю. Twitter це все ж таки була закрита компанія. А коли в HashiCorp, ну, Elastic також... Я не знаю, наскільки вони були open source, але там, ну, багато чого писалось. А в HashiCorp була, ну, велика підтримка ком'юніті, і вони, ну, мені все-таки здається, що тут потрібно подивитись, як себе поведе ком'юніті через там пару місяців після релізу OpenTF, і що вони запропонують, і як, наприклад, OpenTF буде імплементити свої фічі. Бо, ну, типу, вони заінтродюсять OpenTF якісь, знаєш, фічі, які всі довго чекали від Terraform. І Terraform вже вийде, нас доганяє. Я сьогодні читав твіттер цього Брікмана з Терагранта. Вони вже там хочуть саме переманювати людей фічами, що ось ми будемо робити це і це. І взагалі-то Терагрант викинемо, бо все впілимо в OpenTF. Але, ну, типу, воно ж не єдине. Є там Полумі, є всякі ще більш маргінальні штуки. Тож, ну, типу, це не кінець там для всіх. Я не знаю, чому там підгорає, бо якщо б це був саме бізнес людей, то вони б теж трошки... мабуть, підгорає, тому що вони дуже, дуже багато саме... якби піарили себе, HashiCorp піарив, і там і Hashimoto, і Dagger, вони весь час казали про open source, що ми такі open source, а тут виявилося, що вони вже не такі open source. Мабуть, з цього підгорає у людей, я розумію. Але, ну, з точки зору бізнесу, це дуже розумне, валідне рішення, на мій погляд.
Ой, та слухай, да таке горіння було кожного разу. Коли Монга міняла ліцензію, було таке саме горіння. Коли Еластик міняв ліцензію, було таке саме горіння. Тут просто мені здається, це, знаєш, це ефект бульбашки. Ну, в плані, що ми, ну, через нашу роботу, да, в нашій бульбашці, більше людей, які там використовують, я не знаю, там, Terraform, Consul, Vault, да, ніж людей, які, ну, окей, типа Монгу, понятно, що і Монгу, і Еластик теж використовують, просто що, по-перше, ці новинні приводи вже пройшли, да, а по-друге, ну, змінили і змінили. От, але мені здається, що HashiCorp тут в більш, ну, в порівнянні з Еластиком, в порівнянні з Монгою, в більш виграшній позиції, тому що що Еластик, що Монга, вони конкурували з Амазоном. А, ну, типа, давайте бути чесними, да, там в світі існує, можливо, там 2 чи 3 компанії, які можуть собі дозволити конкурувати з Амазоном. І це явно не Еластик і явно не Монга. І, ну, типа, що зробив Амазон? Амазон, ну, цим з Еластиком, да? Вони собі його форкнули, зробили свій open search і продають його в клауді своєму. Та й все. І хто тепер юзає той платний Еластик? Ну, понятно, що, мабуть, на якомусь цьому, на якомусь берметалі, там хтось десь в яких інтерпрайсах юзає. Але тут вони, ну, їм тут важко конкурувати. В HashiCorp'у в цьому плані пощастило, що в їхній, ну, фактично, вони борються з конкуренцією невеличких стартапчиків, які на їхньому горбі там намагались кудись виїхати. І, ну, типа, да, ідеологічно я розумію. Ну, так само, як, да, як казав, що ідеологічно я розумію, що, типа, ну там, а як же open source, а як же ж велика ідея. Але, ну, типа, кушоц всім хочеться. Так, а що у вас на роботі? Більшість за те, що, ну, щоб правильно зробили, чи ні? Та на роботі ми, ще ж кажу, ми це обговорювали не з точки зору, типу, правильно, неправильно. Тут, типу, кожного свої якісь ідеї в цього. Тут більше ми на роботі обговорювали з точки зору, чи можемо ми легально далі юзати, чи не можемо, і що взагалі треба напрягти наших юристів, щоб вони все почитали саме не якісь бложики в інтернеті, чатики і так далі, а взяли, відкрили ту ліцензію, той от, ну, legal мову почитали і сказали ок чи ні ок. От, тобто там було більше про це, ніж про те, що там, о, HashiCorp говнюки, чи там, о, HashiCorp молодці. І що, почитали, щось сказали? Ні, ще не почитали. Ну, то ми це буквально там щось вчора обговорювали. Ну, як, ми їм написали, ми їх пнули, такі, типу, о, чуваки, отут так і так, типу, треба розібратись. Ну, типу, ж це ж займає час. Бо Spacelift почитав і сказали, що, типу, ну, їх наче як не афектать, але при цьому вони готові 5 FT контриб'ютити в OpenTF. Я такий, ну, ви визначитесь, хлопці. Слухай, бо ну, вони, звісно, вони, ну, блін, типу, теж, знаєш, звісно, вони скажуть, що їх не ефекти, тому що в них же якісь кастомери, і от прикинь, ну, ти кастомер Spacelift'а, да? От, і тобі Spacelift такий каже, ой, знаєте, чуваки, нам, коротше, нам гайки, типу, все, ми більше лігалі не можемо надавати послуги. Ну, що, типу, ти скажеш такий, йо, ну, що ж, я пішов мігрувати, коротше, в цей... в HashiCloud, чи як він там, Terraform Cloud. Ні, спасибо. От. Ми швидше на GitHub, якщо не мігруємо. Ну, таке ж кажу, да, що, типа, а так вони такі, дивіться, чуваки, в нас все окей, в нас все спокійно, все по плану, типа, все нормально, не переживайте. А який там, а як вони там зараз на вухах бігають на бекстейджі, ми, ну, типа, якщо хтось працює з Spacelift, мабуть, знає, але в мене немає там знайомих. У мене є знайомий SEO з Spacelift, але він не буде розповідати. Я ж знову таки, я ж і фактично являюсь його кастомером. Що, скільки нас доєдналося ще людей, ми можемо повернутися до оригінальної теми? Чи є у кого є якісь проєкти? Бо ми так вже з Андрієм тут трохи посиділи, трохи про це поговорили. Ну, допустимо, що цікаво. Так, який проєкт? Ну, прикоміт Terraform, досить такий pet project. Ну, тому що за нього мені один раз заплатили, і все, коли я завозив цей InforCost Hook. А з тих пір це все pet project, по факту. Бо гроші не даюсь. Хоча Антон просить. Так ти давай запічи якось, може тут хтось дасть.
Та тут, по-моєму, всі і так використовують прикоміт Terraform. Ну, просто працює собі, нормально працює. Там іноді до нас прилітають люди зі словами, а давайте ви тут зарелізуєте фічу, якось я кажу. Піари завжди раді піарам, давайте піари. Чого тут ми від мене хочете, хлопці? Бо я тут намагаюся вже, мабуть, місяць в реновець реквест зробити. Так ось це з часу. Коротше, це все вимагає час. По факту, будь-який педпроджект, який розростається хоча б на 1000 зірочок, це автоматично стає парт-таймом. Часто не оплачуємо. Так, а скільки ти зараз десь витрачаєш часу на прикоміт? В тиждень десь, якщо не пилю нічого, слухай, у мене статистика, я можу подивитися, але... Так, на, мені ж так, чисто ну, раді десь, спортивного інтересу. Якщо просто відповідати на питання, то це десь пару годин в тиждень. Якщо щось спилити, то ну, робочий день спокійно може в тиждень піти. Тобто фактично мінус вихідний, вважай. Ну я от дивлюся, 23-й рік, в тебе там багато чого було видалено в прикоміті. Ну, видалено саме. Ну, я там в 23-му, здається, рефакторинг 22-му робив, але не суть. Я там цей. Просто зводився до одного знаменника, щоб воно як можна було сапортити. І то, я чим далі йду, я тим більше розумію, що треба сісти, розібратися, як писати грьобані тести для грьобаного ваша. От. І просто написати тест, тому що там чим далі, тим складніше його сапортити, щоб чого не зламати. Ти також додай себе в спонсоршіп, бо якось, ну, типу, два головних контриб'ютори і без, ну, принаймні один з них без кнопочки задонатити. В плані? Ну, в плані у Антона Бабенка там є лінка на... ти про Buy Me Coffee, оцю штуку? Є, на PayPal, а в тебе немає. Ну, по-перше, в мене нема можливості це додати, це треба Антона просити. Я можу мержити, я не можу управляти репозиторієм, я не можу його видалити, оце все. От. Тому це можна питати Антона, але мені, по-перше, треба PayPal завод. А, в мене PayPal є, окей. Я не впевнений, що там можна. Коротше, там же не обов'язково PayPal. Там простіше цей взяти якусь компанію, яка цікавилася, от як було з інфракостом. Вони прийшли і сказали, чуваки, ми хочемо пук. Антон каже, звісно, за ваші гроші будь-який каприз. Потім він знайшов мене, я там за компанію знайшов ще чувака, якого я називаю Язем, але я не пам'ятаю, як його Єрмоленко чи як його. Увесь поганік. Він дуже класно шарить баш, він там рев'ює всяку фігню, і плюс у нього швидкість відповіді дуже часто швидше, ніж в мене. Я не знаю, коли він це встигає зачитати. От, але дуже круто мати чувака, який, власне, за спасибі рев'ює код. Причому дуже класно рев'ює. Тобто я, ну, в житті, може, два чи трьох таких чуваків бачив, які настільки добре знають ваш. Один з них там, знаєш, типу, з досвідом з 96-го року, який там на баші писав програми там 10-тисячних рядків. Мені здається, досвід роботи з 96-го року це як прикондішн до того, щоб добре знати баш. Ну, щось типу того, да, так. Я ж кажу, я бачив їх всього там на пальцях однієї руки, можна порахувати таких людей. Нас ми зачепили з прикоміт. В мене питання таке було, а чому в цій репі юзається Semantic Release Bot? Є ж від Google Release Please. Ну, я думаю, ви вивчали питання. Перше про нього чую. Ні, не сильно вивчали, взяли перший ліпший, який працює. А, окей. Ви смієтесь, а от я зараз, сорі, трохи перебію. От я пішов дивитись, коротше, про тестування Баша, і виявляється, є юніт-тест-фреймворк для Баша. Так, да, є.
Їх там багато, насправді, просто половина з них або не сапортиться вже років 5-10, або настільки калічні, що я навіть не зміг там Hello World якийсь написати, які там потестували хоча б один файлик. Я зараз, що зараз скажу, add unit test, SH unit 2 використовую, от я його і планую знайшов. Використовувати. От він, типу, адекватний, плюс-мінус. Там є ще дуже багато інших. Ой, зараз перерахую. BATS є, є якийсь BACH. А, хто ще є? Чуєш, Макс, ще таке питання. Оскільки ти тут, походу, єдина людина з цим, з Pet Project'ом, от ми якраз... трохи обговорювали, що, знаєш, дуже часто, коли люди кажуть, такі, от, типу, там, мій Pet Project, ще це прям, ну, як така, типа, штука, якою ти пишаєшся. От ти пишаєшся при коміт Terraform'ом? Ну, слухай, я його заводжу на всі роботи, на які я приходжу. А після того, як я його для себе відкрив, тому що, коли я був в PDF-філлері, я писав свої хуки. Потім сходив на конференцію, розповів про цю там доповідь, є про гітхуки і всяке таке. Це ж у нас був DevOps Stage, да? Декілька років тому. Сходив, розповів, мені там відгуків накидали в процесі, я дізнався, що є оце от precommit.com фреймворк, я такий, тоді спочатку трошки приунив, а потім вирішив все-таки розібрати, ну, тому що стільки часу витрачено, ну, по факту, треба було просто присвячити краще. Вот. І, ну, так. Ну, тобто, блін, воно вирішує мої задачі щодня. Тобто, за допомогою цих хуків мені треба ревювати разів 5 менше, по факту. Тому що я їх запхав в CI, написав документацію, як ставити локально, і все. І більшість проблем як рукою зв'язала. Єдине мені ще по Terraform'у, він треба з горшкою розібратися, написати до TF-Lint'а ще там деякі штуки, які будуть форсити StyleGuide. Типу, знаєш, ці от приколи, що, ну, типу, зрозуміло, що там в варієблах і аутпутах має бути description, але мені хочеться, щоб description був першим, потім був type, потім що default, потім, ну, це от і все. Слухай, такому, а там, от, порядку. Є ж, там є OPA-плагін. Ти не дивився туди? Ну, воно, звісно, ти будеш писати на Rego це все. Але... Не сильно допомагає. Між Rego і Go я би вибирав Go. Я б теж, тобто, да. Я ні, ну це просто ти обираєш між підхідами саппортити свій власний плагін до TF-Lint. Диви, в чому чи проблема. Чи писати полісі на існуючий. Диви, в чому проблема. Полісі – це все класно, але полісі там декларативне, а по факту мені там треба витягати порядково. Тобто мені якось треба лізти в API самого, я не знаю, там, Terraform, або якось розпарсувати грьобаний файлик і дивитися, яка лінія йде за якою. А полісі тобі перевірять тільки та явність, що description є. Такі рули вже існують в принті. А мені треба послідовність перевірити. Тобто це, ну, навряд чи Rego просто зможе. Типу, ти хочеш, щоб description був перший, а value другим? Да. А яка нафіг різниця? Ну, ти що? Ну, велика різниця для форсинга рулів. Також я не проти зафорсити те, як має виглядати каунт, і всякі ще купу всяких приколів, але це так. Тоже мої заморочки. Я б з тобою не працював. Та будь ласка. Ну, типу, розумієш, в чому прикол? Воно, якщо воно автоматично це все буде виправляти, то в цьому взагалі жодних проблем нема. Ні, ну, коли так, в тебе... типу, Terraform FMT, наприклад, ну, так. Terraform FMT, на це не звертає уваги взагалі. На те, який рядок, за яким йде. Він просто там тобі це все повирівнює. До речі, а ти казав, що додав... CI-ку. Тобто ти зібрав собі Docker Image і раниш просто його в CI-ки, і там раниш всередині нього precommit run all, умовно.
Не зовсім. Прикоміт тренував. Я зараз кинув чатик, як воно працює в самому прикоміт тераформі. В принципі, в нас схожа штука, там просто використовується трошки інший підхід, в плані того, що воно запускається з деплойки, який дозволяє по факту запушити коміт від того ж юзера, який, власне, зробив pull request, ну, це, власне, і це дозволяє, але потім ще запустити ще раз, типу, тести на як називається, на коміт з фіксом. Але там, типу, воно вважається, там всюди написано, що, типу, не використовуєте так, але, блін, воно працює. На жаль. І я з задоволенням знайду краще рішення, але, ну, зараз, може, навіть його знайду. Відкритих репозиторіях. А, ще такий прикол. Дуже-дуже варто робити так, щоб ваші проджекти були умовно оплачуємі на вашій роботі. Тобто можна було або якось час це затрекати. Сказати, ну там, коротше, нам не вистачало якоїсь фігні, я пішов зробив. А те, що воно там open source, ну, типу, не сильно когось колишить. Це офігенний спосіб. Якщо ж, ну, або робити тільки те, що вам реально дуже потрібно. Бо потім реально заманаєтесь це все підтримувати. Інакше. До речі, сьогодні було, в нас там зараз хайрінг іде, і мій шеф каже, що ось дивись, який гарний кандидат, бо в нього є home lab вдома. Тобто це гарний знак, що чувак має home lab, і це значить, що він... ну, там, не Вася з вулиці. І я такий тоді подумав, в мене нема хомлабу, мабуть, я б, ну, не був би першим кандидатом в списку, коли б мене там дивилися в цю компанію. Чи є в когось хомлаб як pet project? Ти маєш на увазі тазик вдома, який 24/7 щось робить? Ну, типу такого, або щось більш sophisticated. Я знаю такого чувака. Почекай, у Андрія ж таке здається, ні? Ну, якщо рахувати NAS і Raspberry Pi за Home Lab, то так, в мене є. У нього тазик Олів'є. Зараз Home Lab. На Новий рік. Це на Новий рік. Ну, вот. Ну, я не можу сказати, що це, типу, прям must have мати вдома Home Lab. Ну так, якщо тобі цікаво, це більш твоє хобі і дозволяє тобі підтримувати себе в тонусі. Прикоміт хуки та Terraform провайдер це теж не must have. Ну, як сказати? Дивлячись, на якому етапі розробки. Ні, типу, контриб'ютити в нього, так, це точно не must have, а от мати їх у себе, це вже інше питання. Ні, може він, твій менеджер казав, що типу Home Lab, я не знаю, зварки пива там. Він не уточнював, який там Home Lab. Та ні, ну класичний там для айтішників. Там якісь сервера, якийсь там телевізор, якийсь там CCTV-система. Ну то у Андрюхи сервак з Майнкрафтом, а того чувака щось було. Я б підняв би сервак з рухамером, типу, ну, але, ну, це не сильно щось змінює, тобто, ти просто щось робиш, що тобі по фану. У мене є двоє знайомих тут, в яких є свій хомлаб. Ну, як в одного, він якраз чисто по фану, в нього там якісь, не знаю, Raspberry, не Raspberry, ну, в общем, в нього є там якісь тазики, на яких він там якось куб піднімає по-різному. Вот. А у іншого це більше як про такий, знаєш, розумний будинок своїми руками, коли, ну, не прям, знаєш, коли там, я не знаю, в тебе якісь сценарії туди-сюди, в нього там від того сервачка домашнього там домашні камери працюють, там в нього там NAS і так далі, то це, знаєш, такий, ну, в плані, що цей Home Lab, він не завжди має бути яким, ну, чимось таким ефемерним і, як це сказати, ну, чисто, як, знаєш, як погратись. Що ти собі можеш дати, можеш купити оцей, як він, Synology, чи як він називається, оцей NAS, а можеш зібрати сам собі NAS. І от тобі вже Home Lab.
Або можеш зібрати собі, я пам'ятаю, на одній з роб... Коротше, працював в одній подпольній конторі, і там цей, там в нас був OwnCloud, зараз він, здається, NextCloud називається, чи якось так, що ти, типу, можеш собі, коротше, такий свій Dropbox зробити. І в них там ще була монетизація прикольна, ти, типу, можеш ставити серверну частину сам собі, вообще не вопрос, і навіть робити її, ну, типу, викидати її в паблік, аби в тебе був білий айпішник. А вони чаржили за мобільних клієнтів. Типу, якщо ти, ну, тобто, знаєш, типу, серверну частину ти собі ставиш на халяву, відповідно, веб-UI в тебе працює, а якщо ти хочеш якусь мобільну апку, там, типу, мобільна апка, умовно, там коштує, не знаю, там, 5 євро чи щось таке. Вот. І... Ну, типу, можна вдома, наприклад, собі зробити такий клауд, типу, чисто свій, як свій Dropbox, де в тебе буде стільки місця, скільки ти накупиш жорстких дисків, і все, і, типу, і норм, і воно буде навіть корисно. З часом зрозумів, що, типу, мати вдома якийсь NAS з появою Netflix якось стало нецікаво, бо раніше там там міг завантажувати якісь фільми, а потім, типу, ну, максимум, що воно робить, це бекапить твій Mac і там зберігає якісь фоточки, і все. І, тобто, ну, воно якось є, але, ну, не дуже багато користі, особливо, якщо в тебе базовий NAS. Якщо купити щось там пожирніше, там, мабуть, має сенс дивитись вже на якісь саморобні NAS, бо в них тупо буде за дешевшу ціну більше можливості, типу, підіймати віртуалочки, докери і все таке. Хоча ціноличе, звісно, красиво виглядає. Слухай, ну, дві штуки. По-перше, все якось так іде, що, ну, з тим, скільки стає оцих стрімінг-сервісів, все повертається назад, де ж, типу, це прокручується повне коло. Що так ніхто не качав фільми, тому, ну, типу, як, всі качали фільми, потім з'явився Netflix, і такі, о, тю, це ж набагато зручніше, нафіга качать, а потім з'явилось 100-500 стрімінгів, ти щось хочеш подивитись, а воно на якомусь іншому стрімінгу, а той стрімінг в твоїй країні недоступний, 5-10, ти такий, о, курва, і коло замкнулось. О курва, це місце для реклами VPN. Так, це місце... У нас ще немає інтеграції? Ні, в нас немає інтеграції. Да, до речі, я не знаю, якщо хочете порекламувати свій VPN, давайте, напишіть мені, коротше. От, зараз другу штуку про VPN смішну історію скажу. Так от, а друга тема, це, ну, знаєш, теж залежить від того, чим ти займаєшся. От в мене є товариш, він займається астрофотографією, і там кожна фотка по 2 гіга. І, типа, ти отак вийшов вночі собі пофотати, я не знаю, там, Чумацький шлях, чи там якийсь Оріон, чи щось таке, типу, і потім тримай. От, тому, якщо таким займаєшся, то, мабуть, нас, типу, норм тема. От, а смішна історія про VPN. Мені колись знайомий пропонував робити стартап, робити VPN-ку для того, щоб заможні бюргери в Америці могли грати в покер, тому що там в якихось штатах грати в онлайн-покер легально, в якихось нелегально. Ідея була зробити їм VPN-очку, щоб вони, коротше, нормально там все грали. От. А тоді, здається, був оцей сервіс, один з перших, HideMyS називався. І я йому такий кажу, типу, Ярік, ну, камон, ну, вже ж є, це ж було вже, типу. А зараз цих VPN-ок розвилось стільки, що ти такий дивишся на це іноді, думаєш, блін, може треба було спробувати. О, так що да. Так що, якщо у вас є ідея для стартапа, не спішіть її хоронити. Треба гарне ім'я вибрати, бо якщо буде погане ім'я, то ніякі інвестори тебе не врятують. Ну, завжди можна перейменуватися. В X. X. Ігрік. Або Ігрік. Ти мені зараз нагадав, ну, це була така, типа. Коротше, є якісь, ну, є, типа, венчурна контора, яка називається Андерсен Хоровіц. І була, довго ходила LinkedIn-ом байка, де якийсь, ну, типа, як скріншот, де якийсь чувак написав, що він створив, ну, типа, створив стартап, і коли шукав людей, наняв одного типа, в якого було прізвище Андерсен,
іншого типа, в якого було прізвище Хоровіць, і потім інвесторам казав, що we are backed by Anderson Horowitz. Ну, вміння продавати. Це взагалі за таке можна засудити насправді, тому що це введення користувачів в оману, ну, інвесторів в оману, по факту. Чого? То, що вони подумали не те, що ти мав на увазі, це нічого не значить. Те, що ти використовуєш слова для того, щоб заставити їх думати так, як ти хочеш. Ні, так дивись, тут же ж якраз, ну, по-перше, це, скоріш за все, байка, але тут же ж якраз в цьому і штука, що чувак не просто це казав, а він найняв двох типов, в яких були такі прізвища, і він не казав, що нас спонсорують, він казав, от, they have our back, а типи там, не знаю, ну, щось робили, мабуть, от, але це й таке. Булочки пекли, ну. Так, вони ж бейкет. Циво, скільки нас більше людей вже прийшло? В кого ще, окрім Макса, є свої пет-проджекти? Дивлячись, що називати пет-проджектами, ну, щось схоже до DevOps. Я шукав тулзу, яка може сейвити CLI-команди. Ну, буває, наприклад, дуже багато там різних цікавих команд, які ти юзаєш на роботі, там AWS, S3, Lisp, мінус-мінус рекурсів, і буває щось таке, що ти, ну, рідше юзаєш. Ось, я намагався зробити тулзу і зробив тулзу, яка сейвить ці команди. Тобто, це такий Chrome Extension був, бо зараз він вже не працює, а декілька років працював. Ти просто сейвиш свої команди в браузері, по факту. Ось, бо інших тулзів я таких не знайшов. Тобто, можна юзати Ctrl-R в консолі, а воно просто сейвило там. У мене була база в Mongo Atlas, серверлес, ось, і воно шукало команда. Ідея була яка, що, наприклад, у вас є dev-команда, чи там DevOps-команда, і у вас завжди є якісь команди, які ви юзаєте, CLI-команди, наприклад. І ви там робите колекції, зберігаєте і шерите їх, ось. Але я його, типу, зарелізав на релиз на Product Hunt, зрозумів, що в мене ком'юніті ніякого немає, і на цьому все. Ось, а інше... Пет-проект, який я почав не так давно, намагався зробити щось схоже на Міро, але тулзу, яка робить анімовані діаграми. Я побачив, що зараз був дуже великий попит на анімовані діаграми. Якщо ви побачите на LinkedIn, буває часто, ну, показують всякі анімовані діаграми, але, на жаль, нема майже тулзів, крім PowerPoint, які роблять ці анімовані діаграми. Ось, я намагався вирішити це. Я там робив там Fabric.js, Canvas і так далі, але закинув. Ось. Тобто воно якось працювало, але не настільки гарно, як хотілося. Ось і декілька пет-проєктів. А з приводу анімованих діаграм, я просто подивився відос, який не треба це робити в PowerPoint, зрозумів, ну да, звісно, 2 години витратити на картинку, яку будуть дивитися 3 хвилини. Можеш лінку кинути на цю штуку, тому що я хочу просто побачити плюс-мінус адекватне рішення. PowerPoint це, ну, вибачте, ні. Ну, в мене є демка, але я її ще нікуди не задеплоїв і почав робити. Ага. Ну, тобто, є що показати, але воно не задеплоєно. Воно поки на localhost, я його тестив, фіксив і так далі. А його трошки типу локально запустити варіант, чи це? Чи там це, можна типу, запустити варіант, клонуюся, але просто як? Там нема ще функціоналу, тобі потрібен функціонал якогось експорту, шерінгу, засейвити. А-а-а. Нормальну колекцію SVG, іконок, всього, ну, там, куча маленьких багів і далі, які треба пофіксити. Це ж серйозно тулза. Понятно. Так це хочеш, лендинг. Тобі потім покажу. Зроби лендінг. Може, тобі там збирається 2000 людей. Ти подивишся на список людей, які захочуть, і доробиш. Я просто зрозумів, чого його ще ніхто не зробив. І тому я зараз прострації. Ну, реально, це fake it till you make it. Ну, це теж можна. Подивіться на Ice Panel. Там все дуже гарно анімовано і круті діаграми можна робити. Та ми вже дивились. Покажи приклад, от анімовані діаграми в них. Ну, я зроблю і тоді закину в чат, добре?
О, зараз це буде прикольно. Окей, домовилось. А все ж залежить від того, що ти хочеш зробити. Бо я вам також кинув лінку на щось платне, але воно дозволяє тобі там код анімувати. Також прикольно виглядає. Але чи потрібно воно тобі? Ну, хизе. Ну, я дуже впоратий по діаграмах і багато чого передивився на цю тему, але краще, ніж ASP.NET, я доки не знайшов. Бо він майже як універсальна штука. Так, він не все покриває, не всі кейси, коли навіть ті, які б я хотів, але він покриває найбільшість. Але дуже дорого коштує. І це, ну, не саме анімовані діаграми, це там більш багата ідея. Ну, я скину приклад, і тоді можемо поговорити про нього. Я діаграми останнім часом будую через ChatGPT. Є MindGamer Diagrams як код. Я кажу, що мені треба зробити. І, ну, наприклад, якусь діаграму інфраструктури, кидаю їй маніфест інфраструктури і кажу, от по цьому маніфесту інфраструктури зроби мені діаграму. І він малює там кубернейтиси, всякі автоскейлінг-групи і видає мені Python-код, я його просто запускаю, і воно мені будує діаграму. Ну, тобто, якщо швидко і quick and dirty, досить непогано, можна там за 5 хвилин накидати діаграмку в коді. А скільки потім допилювати треба? Бо я теж... Ну, мінімально. Залежно, що ти кидаєш. Я зазвичай... Такі high-level маніфести, ну, от з тим же ClusterDown, вони просто досить, тобто я даю контекст, і там уже на рівні Terraform-модулів, воно знає, що в цих Terraform-модулях, які об'єкти створюються, і, ну, досить прикольно будує. Ну, тобто це high-level діаграми, там не детально до кожної, там, не знаю, автоскейл-групи, але і це вона може. Ну, тобто для базу, плюс... Для процесів, наприклад, я роблю якийсь проект, і я планую якийсь workflow по ньому. Ну, наприклад, там тут відкривається pull request, потім користувач його клікає, там закриває, тригериться мерж, зберігаються якісь дані в Git, якісь дані летять в cloud, і кажу, що він мені це в UML зобразив, і, ну, досить непогано виходить, ну, для свого внутрішнього користування, як мінімум візуалізувати, які там є, ну, які є актори, які є бази, які є ось такі речі. Просто, ну, найбільший прикол з того, що це дуже швидко. Так, я теж пробував. Анімує, чи ні? А для чого тобі анімувати діаграму? Ну, тобто я зараз ви почала про анімовані діаграми, воно виглядає як гіфка, яка має мало сенсу. Це як анімувати книжку. Ну, тобто, ну, насправді для дітей... воно досить сильно допомагає зрозуміти, що куди і як, тому що не завжди з лише стрілочками можна показати, що в тебе умовний пакет летить звідти і туди. Просто можеш зробитися. Я думаю, що якщо в тебе, ну, там суперскладна така діаграма, то краще її розбивати на якісь логічні шматки, так щоб користувач її однозначно зрозумів. Ну, бо якщо тебе воно літає анімоване, я дуже багато бачив таких діаграм. Зараз дійсно вони чомусь популярні, але мені здається, ну, мені візуально вони як якесь казино, знаєш, як слотс літає, щось крутиться, не дуже цікаво. Мені теж здається, що це питання композиції, ну, в плані, що, типа, можна, якщо настільки складна діаграма, то краще розбити та і все. Був, до речі, виступ, норм виступ на цьому, на Фоздемі, про те, як малювати діаграми, там було конкретно з прив'язкою до кубернетіса, але насправді ж, ну, типа, підходи вони, ну, немає різниці, чи ви малюєте якусь діаграму про кубернетіс, чи діаграму про Амазон, чи про щось, я так розумію, що там кубернетіс був тільки для того, щоб той топік запрувили. От, сам ток був, ну, так собі, ну, з плані подачі, але, ну, типа, сама інформація досить цікава. Це там було про C4 модель. Мені здається, я його бачив, але може це про інші топіки демо. Я отак сходу не пам'ятаю, ну, точніше, я не дуже знаю, що це за модель, тому я тобі так сходу не сказав, але там було про це, про підходи, що, типа, як з кольорами працювати, чи взагалі потрібно з кольорами працювати,
як підбирати іконки правильно, як ще, типу, не робити, якраз от не робити здоровенні діаграми, розбивати їх на якісь логічні флоу і так далі. Там от про таке було. Але зараз я швиденько загуглю, що це за система, і скажу тобі точніше. Ну, мабуть, в діаграмі найважливіше, наскільки вона зрозуміла, а не наскільки вона красива. Ну, в цьому і є мистецтво. На старі RFC. Так? Ну, люди витрачають багато часу для того, щоб вона була, як намога, в більшій кількості людей зрозуміла. А для мене, до речі, зараз State of Art, це, може, ви бачили Bye Bytes Go, там Алекс Ксу, він, ну, саме цю компанію там відкрив, і вона спеціалізується на educational контенті, і він робить дуже гарні діаграми, на мій погляд, дуже зрозумілі, саме от 100% попадання в мене, і він ще прикольні YouTube-відео пілить, і там ось саме в YouTube-відео можна побачити, як ну, діаграма розкривається у всій красі в динаміці. Плюс один, я обожнюю ці діаграми, вони просто на всі випадки життя зробили, на всі технології. І ще є Борг, я забув, як її звати, вона книжечки такі малює. Джулія Еванс, так, і вона, ну, от мені здається, Bite Bite Go там дуже близько надихнулися її концепцією, саме, ну, не те, що вони намальовані, вони просто дуже добре і дрібно розписуються, особливо там по архітектурних патернах. Дуже класно структурований контент. Так що, ну, раджу, в Твіттері вони постійно викладають, і я звідти їх черпаю. Блог просто теж топовий. Так, Джулія, вона зве їх зайни. До речі, я до неї цього терміну не знав. Я гадаю, що це вона його видумала, але, може, він ще був до неї там в якомусь іншому. Ні, це супер старий термін. Ну, типу з іншої індустрії прийшов, чи як? Зін, це типа, коротше, це американський аналог саме з дата. Ну, це фактично, от як, да, там в Союзі це називали саме з дат, в Америці називали зін. Тобто це коли ти видаєш якийсь, ну, просто чому зін, бо це зазвичай люди не книжки передруковували, а робили якісь, типу, як, типу, свої журнальчики, поняв? І якось так. Да, і, типу, як зін від Magazine. Що це, типу, знаєш, коли ти там друкуєш якусь, типу, свою мікрогазетку для себе і своїх друзів. Ну, понятно, знаєш, коли там інтернету не було, такий, типу, робиш свій блог. От, і потім там розкидуєш в якихось клубасах. Блін, не такий гарний контент взагалі, і по технологіях, і по people management, і по self-development. У мене, мабуть, там половина моїх нотаток там заінспарено її контентом. Мені дуже подобається, як вона підходить там систематично до вирішення, там до дебагінгу, наприклад, до там читання, до там pull request reviews, от такі всі ці софт-скілові штуки описує, не якоюсь водою льє, як там в багатьох книжках пишуть, а саме там коротко з ілюстраціями і по ділу. Окей, в мене трошки часу, я хочу розповісти про свій pet project, якщо давай, цікаво. Давай. Так, я трошки упоровся, був машин лернінгом і багато пивина. І потім почав думати, як можна це скласти, і знайшов трошки контенту про Computation Wine. Воно має там основні свої характеристики, які складаються, ну, тобто, щоб оцінити якість вина, є дуже багато різних характеристик, їх описують там сомельє і пишуть по цьому такі, якби, дегустаційні ноуци. Ось, і я взяв ці дегустаційні ноуци і почав будувати, зібрав їх багато, десь в районі 300-400 тисяч,
і почав будувати модель, яка буде показувати, ну, там багато експериментів, насправді, я зробив, але яка буде показувати, як, наскільки одне воно близьке до іншого. Тобто, і банальна концепція, ти вказуєш пляшку якогось вина, і воно знаходить, що відносно цього вина є найближче, яке буде тобі смакувати. Тобто, ти заходиш в магазин, дивишся на якесь вино, і сусід, ну, і тобі радять, от я пив таке вино, я хочу побачити це. Ось, і я пилив, спочатку бавився дуже довго з цими векторами, моделями в Python, NIMPY, от ці Pandas, Tensor і все інше. І потім пішов далі, почав досліджувати, наскільки сорт винограду і теруарність, тобто де він вирощений, впливає на його, ну, аромасмакові характеристики. І зробив такий, якби, просто ресурс, який дозволяє тобі проаналізувати пару сорт і звідки воно. Ну, тобто, наприклад, якщо вино з півночі Італії, наприклад, це Бароло, то до нього буде найближче, наприклад, там Барбареско, або якщо тобі подобається альзаський рислінг, швидше за все до нього буде близький там німецький рислінг з якогось фальцу чи з такого регіону. Ось, і я запустив цей проект. Я зробив його на стрімліті. Стрімліт це така UI-чка, яку ти можеш дуже швидко накидати в Python. І нею користуються дата-сайентісти для того, щоб, ну, не бавитися з цим всім реактом і, ну, JavaScript-ом, а ти просто в Python накидуєш собі UI-шку. Воно має свої обмеження, але, власне, той ресурс, який вийшов, ну, я ним можу користуватися, я можу знаходити вина. Я пішов на курси, потім винні від Goodwine. Дуже раджу, якщо хтось любить вино, Goodwine на просто найкрутіші курси. 3 місяці ходиш, 3 рази на тиждень п'єш вино, тобі про нього розповідають, і ти після цього в ньому починаєш розумітися. І валідував, наскільки ці моделі, ну, мають зміст, тобто наскільки результативність того, що показує математика поверх вина, тобто які дескриптори присутні, з якого вона, ну, з якого вона регіону, ну, тобто купу інфи, дійсно дає дуже-дуже близькі результати. Тобто computation wine, воно працює. І, ну, ресурс, якщо хочете побавитися, називається inbox.wine. Він, ну, просто опенсорсний pet project, який я залив. Хтось з ним користується, люди заходять, хтось там собі дивиться схоже вино. Ну, але воно, скажімо так, це більш задроцька штука, вона більш для тих, хто вже трошки розуміється, тобто як сам смак, як кількість алкоголю і всього іншого впливають на схожість одного до іншого. Ось. Як далі його розвивати, я думав, можливо, інтегрувати його в якісь винні магазини або онлайн винні магазини для того, щоб з їхнього асортименту будувати такі маленькі модельки, які будуть давати рекомендації інлайн користувачам, які заходять і бравзять на сторінці. Тому що сама моделька, вона важить десь там в районі 180 мегабайт, її можна запустити в контейнері, і вона дуже швидка, і там нічого не потребує. Ти кажеш, там, яке вино тобі подобається, воно скаже, що з асортименту є найбільш схоже, або який сорт тобі подобається, яке схоже, або збери мені там ящик, базуючись на останніх моїх там 10 покупках, але там 30% я хочу нового. Ну, ось такі use case. Поки що я це не пропрацьовував, просто запустив ресурс, він працює, там якісь люди заходять, але зараз трошки небагато часу, щоб це продовжувати. Ось така історія. Круто, круто. Слухай, а там воно вміє, типу, погоді дивитися, який рік, тому що там, якщо там дощі, то там смак одного
Вина. Так. Ну. Та, тобто є, можна шукати схожість на конкретне вино, ну, наприклад, там Дойц 2012-го з шампані, на що він буде схожий. І тому що справді рік він важливий, але не зовсім в такому, ну, в таких характеристиках, які доступні там простим людям для того, щоб зробити цей вибір. Тобто, якщо ти вже шариш вино по роках, і ти, ну, зазвичай, якщо дати умовному сомельє пляшку вина і сказати, якого воно року, точно тобі ніхто не скаже. Та, і не всі вина випускаються з якимось датуванням, мілозимом, тому що, ну, інколи навіть хороші винороби не хочуть цього робити, тому що вони вважають, що, ну, навіть цей вдалий рік, він все одно не відповідає якості. Це більш така історія, ну, конкретно більш прив'язана до внутрішньої кухні виноробів. Бо якщо рік урожайний, класний, наприклад, там шампані, то усі заробляють, ну, скажімо так, рівень винороба вже не настільки важливий, тому що у всіх вродило, і ті, хто робить круто, він не може виділитися. А? Тобто не всі винороби люблять круті урожаї. Ну, є багато аналітики на цю тему, є Wine Searcher, він має мапи того, які роки були, вважаються хорошими для якого регіону. Ну, але по суті, серед вина є три регіони, які колекціонують, які там звертають увагу на дату виготовлення. Це Шампань, Бордо і Бургундія. А для решти це не настільки принципово. А де ти дані брав для всього цього? В Кеглі є такий ресурс Кегл. У ньому час від часу хтось закидує скрейпи різних ресурсів. Ось там є, там був Wine Searcher, Wine Enthusiast. Це критики американські, які описують вина, і у них дуже багато цих вин. Плюс я писав трошки кравлерів і з дампи Вівіно. І просто щоб порівняти, тобто порівняти, наскільки добре працює модель, якщо вона опирається на дані експертів, порівняно з тим, наскільки вона опирається на відгуки користувачів Вівіно. Ну і що я можу сказати, що якщо опиратись на відгуки користувачів Вівіно, ніфіга не вийде, тому що там просто дикий рандом. На жаль, люди, які ходять і дають коментарі в інтернеті відносно вина і не є при цьому експертами, ну, вони не шарять, коротше. Тобто я можу це математично навіть довести. Те, що будується по експертах, це досить дуже, дуже точно, там до 90 з гаком відсотків точності. Тобто якщо будувати на даних по експертних оцінках, це виходить класно. По просто відгуках в інтернеті це фігня. Ти нагадав мені історію одного мого товариша. Коротше, коли тільки почалась корона, і всі сиділи вдома, і, знаєш, там всі вигадували собі якісь хобі. От цей, знаєш, цей момент, коли вона тільки почалась, і всі такі: о, в мене тепер купу часу вдома, мені не треба ком'ютитись, я вивчу нову мову, я почну писати на расті, там, я зроблю свій підпроджект і так далі. І він такий: о, типа, хочу навчитись розбиратись в вині. Він знайшов якийсь сервіс, який йому присилав, типа, я не знаю, там скільки там, пляшку, ну, в общем, присилав йому вино і присилав таку, знаєш, як брошурку, де було описано це вино, що ти, типу, можеш його куштувати і читати про нього, і, ну, типу, знаєш, робити оцю от ментальну собі модель, що, типу, ага, отакий смак описується отак, отакий там аромат описується осяк і так далі. І він почав це робити, і потім якийсь він каже: ну, через кілька місяців я зрозумів, що мені просто присилають вино, я вже нічого не читаю і чисто бухаю. Так, ні, насправді вся ця історія про вивчення вина – це калібрування по тому, хто знає, що це таке. Тому що, ну, наприклад, ти п'єш вино, тобі дуже складно визначити його рівень кислотності. Тобто ти п'єш, якщо воно класно збалансоване, ти думаєш, ну, воно, ну, не сильно кислотне, воно таке класне, мені подобається, але усі круті вина, без виключення, вони всі з високою кислотністю. А? Тобто не буває там
видатних вин, які на високої кислотності. Просто є у них дуже класний баланс. І якщо тобі просто присилають вино, то ти, наприклад, оцей рівень, ну, рівень кислотності ти не можеш визначити. Тому що він для тебе максимум, якщо тобі скажуть, от якщо тобі зводить скули, то це кислотне вино. Але ти, ну, тобі дуже складно в оцей ментальний зв'язок. І на курсах просто ти ходиш і тобі кажуть, оце вважається дуже кислотне, або тут є залишковий цукор, або тут ти чуєш фрукти, а ось тут ти чуєш там такий-то запах. І коли людина тобі говорить, ти, ну, реально в тебе збудуються нові нейронні зв'язки, які просто відповідають от цей смак, наприклад, цей запах, це, наприклад, запах вишні. А якщо це вишня, то це, наприклад, італійське вино. І таким чином ти починаєш якби формувати в себе в голові прив'язку. Якщо тобі прислали брошурку, ну, швидше за все так не вийде. Тобто без зворотнього зв'язку це як вчитися в школі, коли тобі присилають книжку і кажуть, ну, в кінці семестру ми подивимося, що ти як вивчив. Це називається дистанційна освіта. Зараз багато робить. Ну, та, але я маю сумніви, що вона дає хороші. Та, я розумію. Вова, в тебе ти хочеш ще щось про Inbox Wine розказати, чи ти? Та ні, я просто, якщо комусь цікаво, можете зайти поклікати. Я просто випадково потрапив в чат, я повертаюся з тренування. В мене час педпроджектів зайнятий футболом, там, вітрильництвом і ще якимось спортом, тому я якби на педпроджекти менше наполягаю, ніж на якісь фізичні активності, тому що сидіти після роботи і займатися з комп'ютером, ну, така собі ідея. Поки тепло, треба займатися чимось фізичним. Розкажи, Да, повністю підтримую Вову в цьому плані, тому що, типу, це просто жопа. Ти потім по їхарям ходиш як на роботу, по факту, якщо ви зараз сидіти за компом. Розкажи, як суміщати власну компанію, опенсорсний проєкт, футбол, що там було, вітрильництво, вино і AI? Ну, мати натхнення до всього. Тобто ти маєш якийсь свій час, і ти ставиш пріоритети відносно того, до чого в тебе є мотивація. Робота, ну, тобто, якраз полягає в тому, щоб мінімізувати потребу витрачати дуже багато часу на неї. А якщо ти витрачаєш дуже багато часу на роботу, то десь в тебе є дисбаланс. Можливо, ти там чогось не знаєш, може тобі вартує там більше чогось навчитися, або навпаки тебе перевантажують якимись завданнями. Ми, наприклад, вважаємо, що людина не може працювати, ну, сконцентровано над задачами більше ніж 100 годин на місяць. Так, і якщо взяти об'єктивно, що людина сидить і працює 100 годин на місяць, а решту часу вона може там займатися або самоосвітою, або футболом, я не знаю, вітрильництвом чи вином, тоді цей баланс потрапляє. Тобто це банально work-life balance, але якщо є багато процесів, які можна автоматизувати, ми ж, в принципі, тут всі намагаємося все автоматизувати, то з'являється час. Якщо автоматизувати заради автоматизації, а не заради економії часу, ну, мабуть, це не дуже ідея. Загалом, мотивація – це ключове, тобто треба, щоб тебе було бажання і щось тягнуло, щось, ну, там, позайматися, пограти в футбол чи випити вина. І якщо в тебе буде це натхнення, то ти на це завжди знайдеш час. Якщо натхнення не буде, ну, ти не підеш в спортзал, це буде для тебе мука. Тобто більше треба думати не, ну, в контексті, як автоматизувати роботу, як покращити себе, як більше всього встигати, щоб просто, ну, інтенсивніше жити, ти насиченіше живеш, коли у тебе багато захоплень, багато усього. Якщо у тебе просто робота і тебе вона вимучує настільки, що ти в результаті нічого не хочеш, ну, це зле, треба з цим щось робити. Плюс делегувати, я забув це слово, класно. Треба вміти делегувати.
О, так, да, це точно. У когось є ще якісь цікаві підпроєкти, якими ви хочете поділитись? А в мене таке питання. А скільки складний має бути цей підпроєкт? Чи взагалі варто починати якийсь складний проєкт? Якщо він тобі потрібен, то так. Мені здається, теж більше про те, що от Вова казав, це більше про мотивацію, а не про складність. Якщо ти робиш щось, що, ну, чим ти гориш, що тобі приносить задоволення, і тобі цікаво це робити, то, ну, в якийсь момент то ти будеш, да, там, цю складність переборювати. А якщо це щось таке, типу, що, ну, наче звучить прикольно, але якось так з-під палки, то в якийсь момент ти його закинеш, ти і все. Ну, або ти можеш його зробити, він виконує свою справу. У мене є багато таких штук, які я зробив. Вони там пожили 2-3 місяці, поки вони мені були потрібні. Далі у них, по факту, життєвий цикл закінчився, тому що я дізнався всю інформацію, яка мені була необхідна, і все, вони там у мене висять в гітхабі тепер. Типу, на півзірочки, типу, last commit, типу, 5 years ago, всяке таке. Коли робив, було прикольно. Інформацію дізнався. Далі, ну, просто лежить, можна архівувати. Ну, якщо ніхто не хоче повідати ще про якісь підпроджекти, то, я думаю, можемо так потроху закруглятись. Як я невдало під'єднався. Як знаєш підпроджект, то можеш про нього якраз розповісти. На жаль, немає. Чому відразу, на жаль, можна, на щастя. Не знаю, тільки слідкую за цим. GitHub Actions на спот інстанса для AWS. Прикольна штука від Philips Labs. А що вона робить? Це, типа, це от просто, ну, запускає на in-house раннерах? Так, вони там, це, ну, я ж кажу, це просто опенсорсний проект від Philips, який... Вони, коротше, там дуже сильно накрутили. Вони написали там купу Node.js-ського коду, який запускається в лямбдах. І по факту вони хендлять через черги запит. Тобто, який там механізм? Якщо коротко, інфраструктура полягає в тому, що запит від GitHub у вигляді вебхуки перекидається на IP-гейтвей, який пересилає на лямбду. Лямбда їх процесить і засилає в черги. Ці черги, відповідно, обробляються іншою лямбдою, яка, відповідно, фільтрує ці реквести, тому що частина з цих івентів банально можуть протухнути за час тоді існування. Ну, я не знаю, там, джоба закенселилася, або, наприклад, я не знаю, вона досі активна, тоді, якщо вона активна, просто скейлиться новий спот інстанс в Амазоні. Ну, а потім, через певний час, в них то доволі поведінка стандартна, тобто через, в залежності від налаштувань, по крон-джобі, тобто через 60 хвилин після, наприклад, відпрацювання сяйки, шатдауняться споти, щоб поекономити гроші, типу цього, окремою лямбдою. Так, а ти контриб'ютиш туди? Особливо ні. Слідкую, але, здається, там в мене був якийсь MR, який вони закенсували, сказав, що не на часі. Але штука прикольна. Ну, якщо... Ніхто більше не хоче поговорити про підпроджекти, то, думаю, можемо згортатись. А ви не робили просрач навколо OpenTF? А ти пропустив, вже робили. Але клас. У нас такий був. У нас був дуже... Ну, перше, воно все буде в записі, то можеш в записі потім послухати. Але в нас, чесно кажучи, був такий, знаєш, дуже сумний срач. Ми вже старі, навіть нормально посратись не можемо. Всі зійшлись на тому, що ну, типа, open source і там за ідею лопаті, це, звісно, все дуже класно, але всім хочеться їсти. І, коротше, поки людині треба їсти, не буде в настрою open source. Такого, знаєш, альтруїстичного на 100%. Ні, ну якщо в тебе є пасивний заробіток, і тобі взагалі немає чим займатися по життю, і ти не знайшов, як заробляти собі гроші, бо в плані ти не хочеш собі більше заробляти грошей, то можна займатися прямо опенсорсом. Але для цього більшості людей треба досягти віку там 40+, ну або народитись відразу багатими. Або бути інфоциганином по життю. А, ну,
це лайфхак, звісно, але за такий лайфхак можуть вибити потім зуби. Так, а де ти скіл візьмеш тоді? Ну, бо цей... Ти ж маєш десь навчитись писати той open source, розумієш? Тому тут так questionable. Ну, слухай, писати open source багато розуму не треба, от писати якісний open source — це вже інше питання. Ні, давай, давай переінакше. Писати якісний код. Писати потрібний код. Ще прикольно про pet project, що можу сказати, що багато людей роблять pet project, не погугливши про те, що така штука вже є. Я бачив багато речей, які зробили, ну, умовно, клони існуючих штук, і просто витратили гору часу, і це нічим не закінчилось. Це навіть в рамках однієї компанії може зустрітися, що компанія достатньо велика. Більш того, іноді люди роблять це не тому, що не погугли, а тому, що можуть. Я навіть не знаю, що гірше. Ну, іноді є проблема з тим, що мейнтейнери дуже довго і нудно все приймають, або вони тебе просто посилають, як там було з тим же ж Victoria Matrix і Prometheus. Там же ж чуваки ж не хотіли робити своє рішення, просто пром їх по факту трошки послав. От довелось своє ліпити. Тому ситуації різні бувають, так. Але зараз в них є компанія прям і норма. Ну, молодці, типу, розкрутилися, це вообще супер. Тобто, зазвичай просто загинається, але в них вийшло. І ще я забув додати про pet project, що загалом люди чого найбільше не розуміють, і взагалі загалом, якщо це брати open source, це те, що зараз найважливіше для будь-якого проекту, там open source, не open source, це не технологічна складова, а маркетологічна. Якщо раніше можна було зробити класний проект, він комусь потрібний, і всі почали ним користуватись, то зараз, навіть якщо ти зробиш проект, який просто людині буде пересилати $100, поки ти не зробиш якісну рекламу, не напишеш усі можливі ком'юніті, не зробиш хороший маркетинг і все інше, там красиві діаграмки, то мало шансів, що цим хтось зацікавиться. І мені зараз здається, що якщо там починати якийсь проект технологічний, то треба одразу збирати команду маркетингу, яка, ну, приблизно дорівнює технічній команді. Ну, бо так зараз воно все працює, з того, що я помічаю. Тут залежить від того, наскільки термін окупності і так далі ти розраховуєш. Тобто, якщо брати той же Python, в них реклами не було. Але це зайняло 30 плюс років. Те саме з Linux. Тобто, ну, це дуже сильно залежить. Тобто, так, якщо ти, в тебе проєкт, який умовно будується в екосистемі якогось продукту, який там проживе 10-15 років, в тебе нема часу чекати умовні 20-30 років. А от якщо ти там щось таке пилиш, до речі, у Engine був маркетинг чи не був? Я не в курсі. Ну, є Engine, є те, що купив F5. Ну, F5 купив взагалі не так давно. В Engine був дуже класний маркетинг з Zoyer, тому що усі великі такі книжки, там ще 15-20 років назад, там Reed, хайлот архітектури, те, що руски робили, там було дуже багато про Nginx. Тобто це виступи на конференціях, це ми зробили це в Яндексі, у нас такий скейл і все таке. Тобто це продавалося виключно через, ну, з дуже хорошим, як на той час, маркетингом. Якщо б не, ну, якщо ми беремо, наприклад, там Envoy, то це, знову ж таки, є велика компанія, з якої він вийшов, і всі почали користуватися саме там, умовно, з Кубером, кілером Мезоса і хашикорповського цього, вже навіть не забув, як він називає. Номада. Тобто тут маркетинг вирішує, якщо особливо ти конкуруєш з кимось, ти робиш щось,
і ти не розумієш, як ти будеш це рекламувати і продавати, то на даний момент часу це, ну, на ринку це тобі буде дуже складно. Я це і на власній шкурі відчув, і зараз дивлюся по багатьох проєктах, які є, ну, наприклад, цікавіші і кращі, ніж основні мейнстрімові, але вони, ну, відстають сильно по маркетингу і адоптять щось інше, ну, через те, що там не настільки красиві іміджі, не настільки толкові діаграми, і не пише кожен 500 повідомлень в Твіттері, там ChatGPT is dead, знаєте, ну, цю історію, там, чи Kubernetes is dead, там, щось, це нова історія, там, побігли всі хом'яки тепер працювати з цим. А маркетинг, ну, взагалі, ну, ключова штука для проєктів. Якщо хтось хоче почати свій педпроджект, перше, про що треба думати, це не як вирішення технічної проблеми, а як я цю штуку донесу до мас. І є такий, ну, мовний флоу розробки продукту, продуктового дизайну. Можете подивитися, от, як це в Інстаграмі, навіть є фільм про це, як вони це роблять. Саме продукт дизайн, тому що їхня розробка продуктів, вона така досить класична, як вони спілкуються з користувачами, там затащити цю фічу, там протестити, знову ж таки зробити ітерацію. Умовно кажучи, це так званий ітеративний дизайн, який працює на великій кількості людей для того, щоб зібрати від них їхні бажання і адаптувати цей продукт. Якщо у вас немає користувачів, а користувачів немає через те, що ви не великі і у вас немає маркетингу, ну, у вас розробка цього продукту, вона в результаті стане гіршою, ніж того продукту, який одразу буде мати дуже багато користувачів, тому що у нього буде фідбек. Відповідно, перше, що собі треба задавати, як я цю штуку продам, розрекламую, куди я запушу. І є дуже багато упереджень, що, ну, я зараз не піду на якийсь Discord там, чи на Reddit, кину лінку, всі подивляться, такі, вау, це класна штука. Ну, зараз це не працює, просто дуже багато шуму інформаційного, і продаж будь-чого стає супер складним. І в цьому мають дуже велику перевагу монополії і продукти компаній, які мають просто здоровезний штат маркетологів, і вони мають вже готові схеми, як це викидати на ринок. Ось, мені здається, в цьому найбільша складність пет-проєктів і загалом опенсорс. Про це мало хто думає, і, на жаль, на технології всі і закінчуються. А я там в чатик скинув дуже прикольну статтю про, ну, стаття взагалі про Envoy, там цей Мет Кляйн, який його написав, розказує про історію Envoy, але там якраз є теж дуже хороший пункт про маркетинг, де він пише, що фактично в якийсь момент вони прийшли до Гугла, коли Google розробляв Istio, і такі, типа, чуваки, вам для вашого сервіс-меш потрібно проксі. От дивіться, яка в нас є красна проксі. І вони разом з Гуглом почали там його там допилювати, щоб воно влізло в Istio. І він там пише, що аби не Google, то ніхто, крім Lyft, не знав би про існування того Envoy. Ну, так, десь так і було. Є подкаст з ним, Kubernetes подкаст. Там теж про це було, але загалом, якщо ти маєш ринок споживачів великий із своїм продуктом, то це дуже круто. І якщо ти маєш там можливості маркетингу на рівні Гугла, який може, мабуть, найбільше має ресурсів з точки зору маркетингу в світі, то це дає просто таку шалену перевагу. Що б ти не робив? Коротше, треба тусити з маркетологом. Треба збирати команди маркетологів, сидіти з ними, брейнстормити, а вже потім технологічно щось реалізувати, це дрібниця.
Ну і крім маркетологів, ще потрібно, щоб якісь великі компанії, відомі компанії заадоптили ці солюшени. Бо якщо якась компанія, яку ніхто не знає, це не буде юзати в продакшені, то як це маркетувати? Ну, тобто, хто це юзає? Тільки ми і все. Тобто, а там це юзає Google, чи ми працювали з Google, це вже набагато краще працює. Це називається скейси, і це те, що маркетологи тобі починають з першого дня говорити, нам потрібні кейси. Нам потрібно для B2B мати кейси, і вам потрібно цю штуку комусь заінсталити, продати безплатно, не знаю, домовитися, щоб хтось почав цим користуватися, тому що це найкраще продає. От, власне, те, що ти сказав щойно, коли є приклад використання особливо хорошою компанією з іменем, і на цьому навіть Microsoft мені прислав вчора чи позавчора лист, просто кейс, як там якась піцерія отримала в 5 разів більше прибутку, використовуючи якусь там фігню. Так, про це цей пан Мед про це і теж пишеш. Ну, в плані, що не треба, знаєш, залити код на GitHub і чекати, коли там Google, чи там хтось з Google, чи там хтось з Apple, чи з Amazon його побачить. Це провальна стратегія. І що, типу, треба самому йти, виціпляти тих інженерів десь там на мітапах, на конфах, показувати їм, от дивись, яка в мене класна тулза, яка там тобі спростить десь життя, і там, я не знаю, виступати на конфах і так далі, бо ну так просто її не побачать. Щоб ти там не робив. Да. Ти себе вважаєш тоді трошки таким сумасшедшим, який ходить і напарює людям. А оце, цей бар'єр дуже складно пройти. І, мабуть, в цьому теж є проблема. Тому що ніхто не хоче бути евангелістом, крім тих, хто вже є евангелістом. Бо це не дуже вдячна справа, і ти по факту не розвиваєшся, а просто ходиш, розповідаєш одне й те саме багатьом людям. То по факту можна взяти якомусь чувака, який не сильно шарить, навчити його робити презентації і вперед. Так судячи по конференціям Амазона, і відбувається. Ну, як бачиш, Амазона це працює, і просто ти судиш по собі, тобто у тебе є значно більш ширше розуміння і бачення там проблематики, які ти хотів побачити на конференціях Амазона, але ти не є таргетом аудиторії, ти не потрапляєш в той відсоток, який там десь в технологічному плані має там висвітлювати проблеми. Вони там Faster, Cooler, Robust і все таке. Знаєш, там давай швидше, в нас просто все буде класно. Так вони і цепляють. Тому що інженерів їм не потрібно заенгейджити, їм потрібно всяких CTO, CIO і таких же інших чуваків переконати, що вони є кращі за там Google чи Azure. І тоді дуже часто зустрічаю таке, що типу, от ми пішли там в Azure, нам сказав CTO, а чому? Ну, тому що він десь там почув, що в Azure там, не знаю, швидша мережа. Ну, тобто ще якась байка така, знаєш, яка ну просто виключно маркетологічна, яка ніде нічим не перевірена, але за всю конференцію технологічну, яку він там відвідав, і він от запам'ятав цю фразу, і все в нього, він decision maker, і вся компанія йде в ажур. Тобто ось таких кейсів я знаю дуже багато. Ну так, да, бо зазвичай людина, яка платить за банкет, і людина, яка потім буде розгрібати якісь VPC-логи, це різні люди. Тут якраз логічно. Ну, абсолютно, тому конференції, це вебінари, умовно, для них це формат вебінарів. Мене вчора запросили на, каже, у нас конференція про венчурні інвестиції. Дядько пише в Фейсбуці, типу, ви шукаєте венчурні інвестиції? Каже, ну, плюс-мінус цікаво. О, то джойніться на вебінар. Я джойнюся, а там розказують, щоб я вклав якісь гроші в якісь венчурні проекти. Ну, в складчину разом з іншими. Я думаю, мені треба гроші, а не щоб я вкладав якісь проекти.
І ось, ну, тобто, з такого складається, на жаль, з такого маркетингу складається просування. Плюс, якщо комусь цікаво, як взагалі працює це глобальне просування маркетологічне, є так званий ABM, Above the Line Marketing, коротше, і Above the Market. І історія яка? Ти маєш свій проект. Умовно, ти не будеш вішати про нього на бігбордах, ти знаєш усіх decision-makerів, які приймають рішення про те, щоб заадоптити цей проект. Ти робиш так званий ideal customer profile, тобто ти вказуєш, хто це може бути. Це CTO, CIO, SEO, якщо ми беремо про технологічний продукт. І ти знаєш усіх, ну просто береш усіх SEO, якихось там компаній, які мають там 300 плюс девелоперів, і таргетуєш просто виключно на них рекламу. Не просто там глобально йдеш там на конференцію розказуєш, а просто його доганяєш у в LinkedIn, в Facebook, в Instagram. І цей дядько сидить, і йому там за тиждень до того, коли прийде перший лист, йому мількає реклама твого проекту. Десь. Тобто от просто в соцмережах, ще десь. Потім запускається так званий ланцюжок. Просто в програмі на тисячу таких SEO, CTO починає тислатися лист. Зазвичай це лист типу там «Привіт, я прочитав там твою статтю або там твій твіт відносно такої-то штуки, дуже цікаво, там давай додамося в друзі в LinkedIn, такі окей-окей». Потім чекається якоїсь відповіді, якщо будь-яка відповідь знаходиться, тоді починає вже людина з ним вести комунікацію, або якщо не знаходиться, йому починають присилатися там другі листи, треті листи, не розказує там, ну, чувак, дивися, у нас класний проект, ми можемо там покращити таку-то штуку, потім ще щось, і таких листів зазвичай десь 10-12, якщо він на жоден не відповідає, ну, він десь потрапляє там в такий пул людей, які не відповіли. Але якщо ти тільки відповідаєш, усе, просто ти гарячий лід, тебе намагаються маркетологи вже ще більше догнати, намагаються вийти з тобою на зв'язок, тобто солодко окучувати. Але основна проблема в тому, що середньостатистично такий дядько бере участь несвідомо у сотнях таких кампаній. І в них вже просто стоїть умовно психологічний фільтр, що коли йому приходить лист з якоюсь цікавою пропозицією, або там попробувати якийсь проект чи щось таке, він одразу, ну, це спам, це фігня якась. Просто цей маркет перегріти, але цей ABM – це от основна модель продаж в B2B-сегменті. Якщо ти хочеш продати свій проект якомусь бізнесу, то швидше за все без ABM не вийде це зробити. Але по факту це такий розумний спам, який доганяє людей там у всіх можливих соціальних мережах, а основою цього є те, що ти знаєш, що потенційних покупців твого продукту є обмежена кількість, і ти працюєш тільки з цією обмеженою кількістю. Ось такі трошки закуліси того, як в сучасному світі працює продаж або пропозиція використати якийсь продукт. Ще є цікава історія. Ми шукали тузи для аутоскейлінгу. Ось я пішов на це. Є GA2, якось так сайт називається, де є типу comparison різних solution. Я на нього зайшов, покласив, подивився, які варіанти. Хопача, всім зразу автоматично, там, девопсом моїм, мені, CTO, відправляється імейл зразу. Ви хочете подивитися наш продукт? Тобто, я навіть не залишав ні заявок, нічого. Вони зразу з якоїсь бази, чи по IP-шку, чи по RNG, не знаю, де вони, чи по якимось кукіс витягнули названня компанії, чи, можливо, через LinkedIn. І потім все воно підтягнулося і відправили прям таргетовано так на інженерів, на архітекторів і на CTO. Це все автоматизовано. Є ці програми, які це роблять автоматизовано. Тобто, коли ти заходиш, наприклад, на наш сайт, то ми знаємо, з якої ти компанії зайшов і хто ти, вбираємо, наприклад, твою сесію, які сторінки ти подивився, і починається ось цей терор.
Цікаво. Я не знав, що можна так, не залишаючи навіть заявок, що можуть прямо знайти зразу та моментально. Це просто маркетологічні тули. Тобто інтерфейс як виглядає? Ти заходиш і там така-то позиція з такої-то компанії. Швидше за все, це ось цей чувак. Коротше, давай йому відправимо. Ось його LinkedIn, ось його email. Ось тут є ланцюжок, включити йому ланцюжок чи не включити. Або це автоматично працює. Ти просто там робиш пачку скриптів, воно само бачить, що ось з мережі такої компанії зайшов такий-то чувак, чи потрапляє він під ICP, чи не потрапляє, в залежності від того, яка в нього роль і позиція в LinkedIn, воно генерує там свої ланцюжки. Ну і маркетологи, чим займаються, вони прописують ці ланцюжки під різні ролі, під різних людей і під різні, умовно, ICP. А дізнаватися, з якої компанії, хто, це вже автоматизує сам софт. Так от, коротше, вирубайте кукіси і юзайте VPN. Я сподіваюся, що допоможе. Ці чуваки, вони ж заробляють гроші на тому, щоб знаходити будь-кого. Не всі в компанії можуть кукіси. Прикольна історія. Ми спілкувалися з компанією, яка відносно маркетингу, як вона енгейджить. Вона пише, наприклад, на SEO-лист, скажіть, будь ласка, мені порадили до вас звернутися стосовно там, не знаю, там, вибору клауду. Я ж правильно, я вам написав, ви займаєтесь компанією вибором клауду, там, без SEO, коротше. А він каже, ні, це написав, цим займається там CTO, там, Василь. І все, і ти груп реплаєм, вони кажуть, нас послав до вас ваш SEO. Відповідно, вже цей CTO такий, SEO послав, значить, треба щось з цими типами говорити. Такі просто уловки, і таких насправді багато, як люди продають. Тобто дуже цікавий всередині цей бізнес. Але ж, слухай, от ми теж трохи говорили сьогодні, що підпроєкти – це не завжди про бізнес, ти можеш собі для душі, я не знаю, пиляти якусь там хоум-лабу, або писати якісь там, не знаю. Та просто навіть, знаєш, тобі хочеться з чимось розібратись, з якоюсь новою технологією, там, я не знаю, вивчити нову мову, і замість того, щоб ти робити якийсь там, як знаєш, езотеричний літ-код, де просто, якісь, задачі, які хороші, які логічні, але які не дуже, застосовані, а... в плані, що тобі хочеться щось живе зробити, знаєш, якусь штуку, яка буде там щось робити, то окей. І в тебе ніколи, якщо в тебе навіть ніколи не було ідеї це кудись продавати чи якось рекламувати, і добре. Юр, тут треба не забувати про мотивацію. І якщо, як Макс сказав, в тебе все дуже добре, тобі там 40 років, ти живеш в Норвегії, і ти маєш забезпечене умовно життя, і тобі, в принципі, нічого не треба, то, можливо, так. Але, якщо подивитися на середньостатистичний пул людей, які роблять pet-project, це більше з метою, все-таки, щоб цей pet-project переріс щось більше, і на цьому можна було додатково зробити. Я розумію, що це трошки меркантильно, але мені здається, що в більшості мотивація, що або заробити, або стати відомим, або якось, dream big, да? Тобто щось велике. Така людська натура, що їй хочеться, щоб щось з нею хороше сталося від того, що вона робить. А якщо ти... Звісно, є люди, які там, не знаю, просто роблять столи. Я знаю там хлопця, який дуже багато займався, потім він там умовно зробив собі теслярський гараж і працює з деревом. От це класний проект. Але якщо ти щось там в айтішці, то швидше за все воно якось має якийсь такий більш або бізнесовий, або самовизнання, якийсь такий інтерес. Можливо, не у всіх, але мені здається, що це дуже часто буває. Так, слухай, ти ж якраз можеш теж його так викрутити в плані, що
не обов'язково, що прям там та штука, яка ти пишеш, да, там стане супервідомою, принесе тобі купу грошей. Але, наприклад, ти щось таке написав, там одне, друге, і потім пішов співбесідуватися якусь компанію, яка тобі подобається, да, і коли там доходить, да, до якихось. Ну, в якийсь момент, да, ти це презентуєш, що, типу, от дивіться, от я от таку штуку робив, там, 5-10, і Андрій, здається, згадував якраз сьогодні, що вони там співбесідували когось, да, в їх контору, і шеф казав такий, о, а там от чувака, в нього є якісь там педпроджекти, от він, типу, молодець, чи, а, ні, не під, а в нього є там, типу, хоумлаба, він молодець. І воно, знаєш, дає тобі такий, як implicit бонус, тобто ти, якби, завдяки своєму педпроджекту покращуєш своє становище, да? Ну, бо ти там, я не знаю, там йдеш в компанію, де платять більше грошей, чи йдеш в якусь, типа, більш відому компанію і так далі. Але якби, ну і на це повпливав і педпроджект, він повпливав не напряму, що він собі приніс грошей, а він так би якби опосередковано дав тобі буст. І здається, таке теж буває, і типа теж норм варіант. Ну, так, але це більш співпадіння. А загалом люди, які чимось цікавляться, вони мають більше переваг, ніж людина, яка не має інтересу. Ні, ні. Просто там, я буду приходити на роботу, робити роботу, йти додому. Мене цікавлять ваш, там, не знаю, DevOps для того, щоб заробити грошей. Треба цікавитися, які в людини хобі, чим вона займається на співбесідах 100%. Я це практикую. Ну, тобто, якщо людина задрот і вона має pet project, то в нього значно більше шансів там пройти співбесіду, тому що, ну, людина чимось цікавиться, в неї є інтерес. Відповідно, я можу використати цей природний інтерес людини для того, щоб заенгейджити її, покращувати щось всередині компанії, там робити те, що мені потрібно. Тобто, однозначно, завжди треба говорити, що я щось роблю. Я чомусь зацікавлений. Типу, я не просто прийшов сюди посидіти 8 годин, там щось покодити і отримати за це гроші. Тоді ще таке до тебе питання. А домашня, типу, хоумлаба, це вважається педпроджектом чи ні? Ну, ти вважаєш це педпроджектом чи ні? Хоумлаба, мені здається, ну, в сучасному світі. Типу, якщо на тебе вдома стоїть щось, що крутиться і жужжить, а ти інженер, і воно в тебе вдома крутиться і жужжить, а не десь там на серваках, не знаю, там, поїхав в дата-центр, поставив це в стійку, і воно там жужжить. Я не дуже відносно хомлаб сприймаю це як щось визначне. Чому? Тому що, ну, це якийсь дискомфорт. Типу, на що воно тобі вдома, та стойка з пачкою юнітів, щоб гріло, ти за неї за електрику платив, воно не на своєму місці, як на мене. А що ти там будеш крутити, що ти не можеш крутити на, не знаю, на ВПС-ках якихось, чи на серваку якомусь орендованому, ну, мені це складно собі зрозуміти. Окей. Я думаю, як купити 4090 і засунути його в якийсь сервак і крутити на ньому педпроекти, там тренувати якісь LLM моделі. Типу, ну, це home project, home lab, але я б не тримав його вдома. Я би цю відяху відвіз в дата-центр, в якийсь сервачок засунув і там купив за свої гроші, і вона хай там охолоджується і пихтить. Мені здається, що, можливо, ти можеш якихось майнерів орендувати. Я пам'ятаю, були проєкти, коли, типу, ну, коли чуваки, да, там здавали відяхи в оренду фактично. Тобто був такий, як... Є купа таких проєктів, там, Last AI, коротше, які там люди здають в оренду свої відяхи. Майнерів десь не стало останнім часом з того, що я дивився. Ну, приблизно 4090, ну, це понад 24 гіга пам'яті. Ти можеш запустити на ній досить швидку модель, там, типу, лама 7-мільярдну, яка буде робити тобі 200 токенів, тобто десь 150 слів в секунду. І навіть можеш там 13-мільярдну модель запустити. Вона коштує $300 в місяць. Найдешевше, що я знаходив.
Якщо ти хочеш зробити, ця віддяха коштує десь 1,5 штуки баксів, і тобі десь треба, ну, за штуку баксів купити системник для неї. І десь жре вона ват 400. І з такою калькуляцією, тобто, якщо ти плануєш займатися цим рік, ну, простіше реально її не орендувати, а купити і десь поставити. Поставити, очевидно, не вдома, а десь домовитися, де буде там нормальний тариф, не буде тобі гудіти воно. Ну і в ідеалі засунути дві такі віддяхи. Якщо на рік, якби я зараз займався діплернінгом, там тренінгом, коротше, і всього такого, я подивився, порівнював ціни Амазона, там SageMaker, там Google, Ажура, і по факту дешевше купити дві віддяхи. Ну, для певного роду задачі. Тобто потратити 4000 баксів, і те буде такий класний home lab, який, ну, не знаю, контра буде йти там на 800 FPS. Я тобі якраз і хотів сказати, що ти з приводу до центру, що якщо ми при віддяхі, і воно в тебе вдома, то ти ж там ще зможеш в увільний від моделі час ганяти якийсь Baldur's Gate. На максималку. Просто. Я купив собі цей PlayStation, був я все життя мріяв. До 38 років, з моменту, коли я перший раз побачив, десь років 14-15, я купив собі, і я десь можу пограти там годину через два дні на максималках на телевізорі, і я не бачу сенсу в двох віддяхах для того, щоб і системнику, для того, щоб щось ганяти. Ну, звісно, там є купа інших стрілялок і все таке, але ну, з моєї моделі використання фотореалізм, він ще не настав. Зато на двох віддяхах можна генерити собі тексту відео або тексту імідж. Можна порнуху собі генерувати, коротше. Зараз це, до речі, є такі купу ресурсів, де люди намагаються це зробити дуже круто. До речі, про AI ви не робили стрім? Ну, там багато цікавого, насправді. Про AI модель і ну, LM, що можна обговорити, там ось цей весь hugging face, що люди викладають і як його потім використовують, дуже цікаві насправді історії, я от в цьому зараз дію найбільше. Ні, не говорили, але ж у нас тут демократія, типу кожен може закинути якусь тему, ми потім голосуємо і її обговорюємо, тому можу записати собі в зошит тем. Як буде, напиши мені, просто рідко слідкую за цим. Так, без проблем, без проблем. Дуже, дуже цікаво, там, як хто використовує, може хтось вдома якісь модельки ганяє, може хтось віддяху думає купити для цього. Ну, там тому, що... курс MLOps стартує десь через пару тижнів. Його в укропці постили. Я вже не пам'ятаю, десь воно згубилось, можу перепостити. Можливо, після цього є сенс. Він, по ідеї, триває десь до середини жовтня, і тоді буде плюс 100-500 MLOPS-ів. Буде про що розповідати. Або взяти якихось чуваків з, як він називається, DataPhoenix з Slack. Вони там тусуються. Теж про їх можу щось розповісти. Мені здається, це трохи про тепле ім'яке, ну, в плані, що одна справа – обговорювати самі моделі і які їх, і що вони можуть робити і так далі. А MLOps, знову ж таки, з моєї точки, це трохи про інше. Це про те, як ти це заскейлиш, як ти це зробиш на всю компанію, і що твій, умовно, якщо твоя компанія чимось таким займається, то це не буде дві віддяхи у CTO під столом, а це буде якийсь там нормальний дата пайплайн, там якийсь дата лейк, з якого ти будеш типу ці моделі тренувати на них, як ти ці дані збираєш, як ти їх чистиш, і от це все, як ти потім доставляєш результати. Мені здається, що MLOps це більше про це, а не про самі моделі. 100%. Тут просто тут тема цікава, хто як бачить використання, застосування оцих штук і навіть вдома. Ну, тобто, хто міг робити. Яка ідея? Не кінцевий, там, як ти це завернеш, не знаю, там, в Кубер, там, Кубфлоу, Тенсорфлоу, там, ще щось, там, на Hugging Face це зробиш.
там, на SageMaker, це не принципово. Принципово, що саме ти будеш робити. От про це цікаво, тому що це основна проблема. Яка задача фірми? Такі будеш робити модельки. Ні, це ж класика. Але ми... це буде сайнтістів для operations. Це ж класика. Ми знаходимо якусь технологію, а потім ламаємо голову, що з нею робити. 100%. Тут давайте попробуємо перший раз типу, з зворотнього боку. Давайте знайдемо проблему, яку можна вирішити ML, а потім ну, технологічне вирішення, ну, воно насправді набагато простіше, ніж ідея зараз от в цій історії з AI і ML. Окей, кул. Я собі записав цю тему. Як у нас все відбувається? Да? Ми десь раз на три тижні так збираємося, і просто я закидаю ці теми там десь за день до цього, закидаю в чаті. Ну, навіть не те, що закидаю, а нагадую людям, що можна ще щось пропонувати, і потім в той же день кидаю голосування за тему. Люди голосують, і що вибрали, то і обговорюємо. От, якось так. А в перервах між цим я намагаюся усе оце змонтувати в якийсь більш-менш адекватний вид, і щоб інші теж могли послухати. Супер, чудово. Такий проект, якщо люди хроплять, я думаю, чи хтось зробить активне подавлення за допомогою ML, щоб він передбачав, коли буде людина храпіти, і подавлювати цей звук, знаєш, це активний шумодав. Це моя остання ідея про ML, про AI, який можна зробити. Це так, просто гумор. Але багато для кого це буде актуально. Можна просто щоби надавати автоматично. Відразу IOT, RobotX. Це не інженерна історія, коротше, настільки. Добре, друзі, мушу бігти, все. Дуже вам дякую. Було дуже приємно поспілкуватися. Давай, до нових зустрічей. От. Я, чесно кажучи, думаю, що ми так, що я теж буду потроху відчалювати, от, бо вже так довго сидимо. От, хочеться якось встати, розм'яти м'язи. От. Тож... Да, всім дякую за сьогодні. Було цікаво. Обговорили pet project'и. Я це все змонтую. Цього разу я дуже сподіваюся, це буде набагато швидше, тому що я нікуди наче не збираюсь, тому я зможу засісти це все робити, мабуть, починаючи з завтра. Ну, там. Ну, в общем. І ну, на цьому все. Всім дякую і до нових зустрічей.